На Рівненщині мати загиблого військового пам'ять про сина допомогла облаштувати спортивний майданчик. За гроші, отримані від держави, після загибелі єдиного сина жінка вирішила влаштувати дозвілля для дітей у рідному селі. Торік відкрили футбольне поле з штучним покриттям, а кілька днів тому поруч встановили тренажери для занять спортом. Разом із 4-річною донькою прийшли на тренажерний майданчик, який облаштували поблизу ліцею у селі Орв'яниця на Сарненщині. Це мене дитинка ходить в садочок, але каже: мам, йдемо на тренажери. Вона так їх називає. Це що тут біля школи. На жаль, більш такого нічого немає. Майданчик з'явився нещодавно поруч із футбольним полем зі штучним покриттям. Щодня тут вправляються до 300 школярів місцевого ліцею. Вчителю проводити уроки на майданчику. Перерви дуже цікаві, вони біжать, не сидять у гаджетах своїх по коридорах. Був такий момент, що був сніг, холод, але вони бігали. Власним коштом облаштувати спортивний і тренажерний майданчики ліцей не міг. Подарувала гроші на це колишня вчителька Марія Пешко. Вона працювала у школі 40 років, а гроші їй виплатила держава за втрату на війні єдиного сина Івана Клюка. Саме у пам'ять про нього мати зробила благодійну справу для інших дітей. Я вже років 4 працюю в Німеччині, бачу біля кожної школи майданчики, тенісні корти. І знаєте, настільки розвинута ця сфера. Мені просто, я приїжджаю сюди, мені душа боліла, що діти приходять, там така волейбольний майданчик такий був страшненький. Мені хочеться щось для них зробити добре. От це в мене таке було, таке бажання допомогти їм чимось. Жінка не стримує сліз, коли розповідає про свого загиблого сина. Іван розпочав військовий шлях ще 2008 року, коли на сході почалися бойові дії. Він пішов захищати українські землі одним із перших. Згодом поїхав працювати за кордон. А напередодні повномасштабного вторгнення знову підписав контракт на військову службу. Іван постійно тримав зв'язок із мамою. Одного дня мати дзвінка не дочекалася. Іван Клюко загинув торік, 24 квітня, поблизу Попасної на Луганщині. Після поховання сина Марія Пешко вирішила увічнити його пам'ять. Діти – наше майбутнє, по-перше. Я завжди казала. І пам'ять про мого сина буде зберігатися дуже довго і в селі, і в душах, і в головах цих діток, які тут будуть займатися. Ванюшка одружений був, але діток не мав. І оці гроші, які ми отримуємо двох з невісткою, ми витрачаємо поки що зараз сюди. Біля спортивного майданчика Івану Клюку відкрили пам'ятну стелу, а його мати втілила у життя мрію багатьох односельців. На спортивний майданчик приходять не лише школярі, а й грають у мініфутбол, волейбол, баскетбол та займаються легкою атлетикою усі жителі громади. Вона повністю зафундувала створення тут футбольного майданчику, де проходить вже перший турнір. Я просто пишаюсь такими мамами. Це подвиг. У планах пані Марії далі витрачати гроші на розвиток села. Планує облаштувати поруч тренажерів і дитячий майданчик для учнів молодшої школи та дитсадка. Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал. Власноруч виростити рослину – завдання до захисту диплома. В теплиці Житомирського Поліського університету студенти органічним способом вирощують розсаду різноманітних овочів і квітів. Навчання супроводжують практичні заняття, корисні не лише для студентів, а й для довкілля. Як відбувається заняття – дивіться далі. Другокурсники факультету лісового господарства розмножують хвойні та декоративні рослини. Ми займаємося живцюванням, укорінюємо самшицю, готуємо. Тобто ми беремо відросточок минулорічний, ділимо його на такі спеціальні п'яточки, вмикаємо в корневін і в підлаштований ґрунт вже садимо. Студенти проводять експеримент. Насіння, яке зимувало на відкритій місцевості ботанічного саду, висіяли в теплиці. Цікавилися, чи будуть сходи. Дуб дводомний, найкраще, саме перше зійшов представник родини бобових. Також непогано сходить, ось ще в нас один рядочок, це глидичія трикулючкова, сходить золотий дощ, сходить у нас хеномелес японський або айва японська. І в нас дуже гарна є сосна гімалайська. Вона тільки 2 роки, як почала давати насіння шишки. Університетська теплиця є навчально-науковою лабораторією овочівництва закритого ґрунту. Тут проходять практику майбутні агрономи.
вони сіяли, в подальшому вже пікірували і далі проводять вже дослідження згідно своїх тематик там, і застосовують різні види удобрень, різні стимулятори росту для того, щоб спостерігати, як ростуть і розвиваються рослини в реальних умовах і в реальному часі. Не на відео, не по книжках. У теплиці вирощують розсаду помідорів, кабачків, баклажанів, капусти, динь, гібридів, огірків, перці світових та українських селекціонерів. Переважно це традиційні групи культур для Поліського краю, які студенти вивчають і доглядають. Правильно вирости розсаду в закритому ґрунті, щоб зменшити кількість несходженого насіння, потрібно спочатку його протруїти, підібрати правильний гібрид, висити в ґрунт і в період росту і розвитку його підживлювати, захищати, стимулювати ріст. Університет збудував теплицю для практичних занять студентів агрономічного факультету і факультету лісового господарства 3 роки тому. Витратили на неї понад 1 мільйон гривень. Збуваємо матеріал для написання курсових, дипломних робіт, спостерігаємо за розвитком різних рослин, і які ми самі і садили. У теплиці підтримують оптимальний мікроклімат. Тут є автополив та опалення. Власними силами тут вирощують різноманітні рослини для озеленення. Ми використовуємо для оздоблення ботанічного саду клумб, там альпійських гірок, біля гуртожитків, біля центрального корпусу університету. Ну і остаток, що лишається, ми, звичайно, реалізуємо на продаж. Щоб перекрити витрати на насіння, ми купуємо насіння, ми купуємо торф, ми купуємо касети, щоб якраз перекрити витрати. Розсаду овочевих культур також частково продають містянам, а залишки вирощених фруктів та овочів віддають на утримання невеличкого контактного зоопарку, який розташований поряд із теплицею. Худоба та птиця результатам роботи студентів радіють. Юлія Синельникова, Віталій Синельников, Житомирська область, 5 канал. Далі буде марафон «Незнамна країна». Підсумовуємо візит президента Зеленського до Італії, до Франції, до Німеччини. Говоримо про те, яке нове озброєння поїде до України, бо новин про це є чимало. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо! Спілкування з жінками – це мій коник. Який? Золотий. Золотий коник. Золотий коник – легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном 0800 200 600. 0800 200 600. Люби, зачекались тебе на городі. Та щось спина болить. Май з живокостом і будеш як молодий мені допомагати. Май з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах. Живокост милає, живокост милає. Живокост повертає рух. Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку 100 грамів. Півфінали Ліги чемпіонів на Мегого. Інтер Мілан та Ман Сіті. Реал. Хто зіграє у вирішальному матчі? Дізнайтеся 16 та 17 травня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого. А що ви думаєте про Лакалут Фікс? Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив. Так, і часточки їжі не попадають під протез. І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії. Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен. Отже, ваш вибір – Лакалут Фікс. Отож, маємо добрі новини щодо постачання озброєння від наших європейських партнерів. Зокрема, Німеччина виділила нам найбільший пакет